19:20 на студійному годиннику. З вами традиційно суспільно-політична передача «Тема дня» та цього разу її ведучий журналіст Микита Чибар. І перейдемо до такої довідки. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, глобальна тютюнова епідемія вбиває понад 8 мільйонів осіб у світі, з яких більше мільйона не є курцями і помирає через хвороби, викликані вторинним тютюновим димом. До слова, в Україні 85 тисяч смертей щороку пов'язані, власне, із курінням і понад 14 тисяч з впливом вторинного тютюнового диму. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, щоденно курять більше 7 мільйонів українців. Тож, кому вкрай необхідно кинути курити? Чому важливо звернути увагу на проблему куріння саме у період пандемії коронавірусу? І хто передусім у групі ризику? Про це сьогодні буде у вияві нашої передачі розповідати запрошений спікер. Це завідувач відділу промоції здорового способу життя Волинського обласного центру громадського здоров'я МОЗ України Сергій Левчук. Здравствуйте. Доброго дня. Пане Сергію, раді вас бачити у студії. Дякую. І ще раз оприлюднюю нашу дослівну тему «Коронавірус і куріння. Ризики у період пандемії». Зараз це, власне, можуть побачити на своїх екранах і наші глядачі. І я хотів би одразу перейти, розпочати нашу розмову, пане Сергію, із такої актуальної теми, актуального питання, даруйте, от, тому що запитань сьогодні буде чимало до вас. Як ви насамперед оцінюєте боротьбу нашої держави проти тютюну, зважаючи на ось ці заклики ВООЗ, про які ми сказали, посилити контроль над тютюном? На вашу думку, взагалі, чи вживає наша держава належних таких заходів, здійснює, щоб все-таки привернути увагу соціуму на це питання? Зокрема, якщо ми говоримо про те, що є вже комплексний антитютюновий законопроект номер 2813. Бачите, законопроєктів вже є законів є декілька, і вони дійсно вдосконалюються, як я от бачу, як фахівець громадського здоров'я, і вони постійно посилюють боротьбу з тютюнопалінням, з тютюнокурінням. Починаючи з 95-го року, є закон про врегулювання тютюнових виробів та алкогольних виробів, а вже з 12-го року, вже закон про заборону тютюнопаління в громадських місцях і посилення боротьби, вже такий серйозніший закон. Дійсно, ми вже після цього закону ми бачили, як ходять поліція, ходить муніципальна варта, штрафують. Так, на вашу думку, належно регулюється органи місцевого самоврядування? Ну, бачите, не так зразу це все зробити, тому що, розумієте, треба, на мою думку, можливо, не зовсім належно, так, але інша ще в мене може бути думка. Не так це просто викорінити. Я вам скажу, як лікар, чому? Тому що це залежність. Хай там не думає, що так от, так, кинув курити і все, або так можна легко кинути курити. Не можна легко кинути курити. Це залежність. Тобто шляхом категоричних обмежень неможливо вплинути на статистику? Звичайно, так, звичайно. Краще поступово, щоб не викликати якогось такого соціального взриву, бунту, так? Краще поступово приймати такі закони, як от зараз приймаються. От зараз закон прийнятий в 2012 році про заборону в громадських місцях, так? Зараз вже підписаний президентом закон номер 466, де цінова політика буде така висока, надіюся, на електронні сигарети, особливо це зараз новинка, ще будемо говорити. Це, до речі, одне з запитань, які хотіли вам озвучити, як так. Ви себе прокоментували? Потім, да, так. Це важливе питання, страшно важливе. Да. І оцей закон піднімає ціни на електронні сигарети, врегулює, тобто вже скажімо так, діти, юнаки не зможуть їх купити за таку ціну. Ну, я так рахую, що це буде врегульоване це законодавством. І закон зараз є проєкт, що ви згадали, 2813 проєкт. Це проєкт закону, зараз він обговорюється. Тут буде повністю заборона реклами сигарет. Тут він захистить якраз те, що нам потрібно. Захистить молодь і юнацтво від реклами, від попадання на цей крючок. Оцьої залежності тютюнової індустрії. Гаразд, тоді на продовження. Вже от запитання, яке пролунало при вступі до передачі. Кому все-таки вкрай необхідно кидати курити? І за яких умов це повинно відбутися? Так, це буде питання, мабуть, буде воно так йти червоною послідовно. Ниткою по всій нашій, да, програмі.
кидати потрібно всім. Насамперед, кидати негайно, курити негайно, кидати усім, хто має хронічні будь-які захворювання. Гіпертонічну хворобу, хвороби, хронічні хвороби органів дихання, якісь схильності або спадкові схильності до онкології. Чому? Тому що, перш за все, це тільки усугубляє перебіг даних захворювань і приводить до смерті. По-друге, ці захворювання ростуть. Вони ростуть надзвичайними темпами, і тільки і куріння якраз сприяє цьому росту. Ми з вами говоримо про шкідливість куріння. А так, як щодо от тієї групи осіб, так і от яким, ну, взагалі, от в яких випадках шкідливо саме різко кидати куріння? Шкідливо різко кидати куріння? Тобто різко, так, саме різко. Немає такого, щоб різко. В мене є багато пацієнтів, які кинули різко курити, так? І практично вони це все пережили з деякими труднощами, але не небезпечними для життя. Тому що буквально... Без загрози для здоров'я. Без загрози для здоров'я, так. Буквально до місяця часу треба потерпіти. Треба потерпіти, перенести оці всі різні такі фізіологічні симптоми, так, тобто там якась незручність, перепади на настрою, перепади, так, можливо, підйоми тисків, да, можливо, якісь вегетативні реакції, почервоніння, можливо, якісь там нервові зриви, так, але це треба пережити до 30 днів, і зазвичай воно все влагодиться і все буде добре. Але обов'язково це треба робити консультацією фахівця. Потім ми можемо показати сайт, куди можна звернутися в будь-який момент на цей сайт. Це сайт, який можна знайти, власне, ну, конкретно на вашому обласному центрі громадського здоров'я. Ні, це загальноукраїнський сайт. Загальноукраїнський сайт, там є фахівці, постійно є гаряча телефонна лінія, постійно консультують, я сам заходив на той сайт, там можна заповнити анкету і отримати фахову відповідь, фахову консультацію. Ну, тому що дуже багато розказувати зараз, як кинути курити поступово, по-перше, чи різко кинути курити. Ви могли б трішки обмовитися, хоча б тезисно, дійсно, як от поетапно можна правильно кинути курити? Значить, можна різко кидати курити, можна поступово кидати курити. Є два різні способи. Так, щодо поступового кидання курити, той, хто дійсно йому важко різко кинути курити із-за цих різних симптомів, то вони, наприклад, відволікатися якимись улюбленими заняттями. Подивитися фільм, піти прогулятися, зайнятися спортом. Не допомагає, наприклад, вживати якісь жуйки, так? Не допомагає, кажуть, пити дрібними ковтками воду. Теж воно трошки відволікає, не допомагає, є замісні препарати. І вам призначить лікар, навіть сімейний лікар призначить, тому що вони загальновідомі. Це Табекс, є польські препарати замісні, які містять нікотин. Але цей нікотин, він не буде такий шкідливий, і він зразу викликає відразу до куріння цей препарат. І тому ці люди це кидають, таким чином можна кинути курити. Пане Сергій, хотів би ще трішки з вами розвинути ось таке питання, можливо, навіть це радше явище, яке стосується, ну, це по данині моді. От якщо ми говоримо з одного боку про електронні сигарети, з іншого про звичайні сигарети, де шкідливість переважає? Так. Я це питання довгий час вивчав, і я, знаєте, мій висновок такий, що електронні сигарети більш шкідливі. Обґрунтування з яких міркувань? Так, обґрунтування цього висновку, вони зовсім, як оце от міфи, да, що електронні сигарети вживаються для того, щоб кинути взагалі курити. Значить, це є міф. Доказано, що коли людина починає курити електронні сигарети, виникає та ж сама залежність, шкідливість. Та ж сама точно шкідливість і канцерогенез, тобто рак може виникнути того чи іншого органу, обструктивні захворювання легень виникають, як хто курить електронні сигарети. Але ж яка підступність електронних сигарет? Ви знаєте, я порівняв це з слабоалкогольними напоями. Слабоалкогольні напої швидше викликають алкоголізм, ніж проста горілка, ніж сильно спиртомісні напої. Так само оці от електронні сигарети ароматизовані, приємно їх курити, приємність. Тобто вони там, ну знаєте, різні запахи, дехто там любить клубніку, дехто любить малину, так? І от ці люди ведуться на цей крючок, і їм це їм краще. Далі, хімічні речовини в електронних сигаретах, з цього диму електронних сигарет, глибше проникають в легені.
Глибше проникають легені, тому що це приємніше, не виникає спазму. Приємніший цей запах. А глибше проникаючи в легені, швидше йдуть в кров. Це виникає якийсь певний обман рецепторів? Так, обман рецепторів. Так. Ну, звичайно, обман рецепторів, тому що коли проста людина візьме просту сигарету, перше покурить, навіть закашляється, так? Хоча я вам скажу, зараз вже є нові дані. Два напрямки, які тютюнова індустрія зараз створила. Перше, в сигаретах додають в сигарети речовини, які, скажімо так, приглушують відчуття подразнень, і вже немає покашлювання. Коли людина курить. І друге, додають те, що розширюються ці хімічні речовини, які розширюють бронхіоли. І тоді швидше дим проникає швидше в легені і швидше виникає залежність. Розумієте? Так. Спасибі. Я наразі наголошу ще раз для наших глядачів, що сьогодні у предметі висвітлення ми обговорюємо питання дослівно коронавірусу і куріння, ризики у період пандемії. Власне, про цей взаємозв'язок і наскільки, чи вже він доведений вченими, науковцями, будемо з'ясовувати вже поступово в ході нашої бесіди. Сьогодні на розмову ми запросили Сергія Левчука, це завідувач відділу промоції здорового способу життя обласного центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. І на продовження до нашої розмови, пане Сергію, як ви прокоментуєте ситуацію із тими, хто помирає через хвороби, саме викликані вторинним тютюновим димом? Є статистика, що пасивне куріння, так зване пасивне куріння, однаково шкідливо, як і активне куріння. Однаково шкідливо. От є цифра, про яку ми вже згадали, це 14 тисяч осіб в Україні, так, да, в середньому. А по світу кажуть так, 8 мільйонів в середньому, 8 мільйонів помирає від захворювань щорічно. В світі 8 мільйонів помирає щорічно від захворювань, пов'язаних з курінням, а 1,2 мільйона помирає від пасивного куріння. Хоча я думаю, що це, мабуть, занижена цифра, тому що важко визначити пасивне куріння статистично, розумієте? Тому що не всі, можна соромляться, що там в сім'ї чоловік курить, да, жінка вдихає це, потім там діти вдихають це повітря. Але як би там не було, всі люди повинні знати, що пасивне куріння рівнозначно шкідливе і рівнозначно викликає ті ж самі захворювання, що і активне куріння. У нас зараз буде з вами така можливість трішки заслухати і побачити на продовження до вашої позиції. Позиція саме людини, так, яка розповість нам про ось ці антитютюнові кампанії, як взагалі протидіяти прийдешнім рекламним і маркетинговим заходам. Тому зараз дослівно озвучу, що всеукраїнська кампанія «Молодь. Вільна від коріння» у Луцьку реалізовується з червня 2019 року. За цей час реалізовано ряд заходів, зокрема у березні цьогоріч 2020-го кампанія презентувала проект рішення, який буде винесено на сесію Луцької міської ради і покликаний прибрати видиму викладку тютюнових виробів у магазинах, кіосках та усіх закладах, в тому числі і торгових центрах. Далі про це пряма мова. Це наша мета – зменшити видиму викладку сигарет, тому що вона йде як реклама. Хоча реклама тютюнових виборів в Україні заборонена, але коли є видима викладка в точках продажу, люди сприймають її як рекламу. Зокрема, ми провели моніторинг навколо шкіл, точок продажу щодо наявності продажу тютюнових виробів. Ми промоніторили точки продажу навколо 26 луцьких шкіл, виявили 31 точку продажу, де продаються тютюнові вироби. Це видима викладка сигарет. Ми виявили 7 кіосків, де є великі прозорі вітрини, де є викладка сигарет на рівні дитячих очей, тобто це менше 1 метра. Ми виявили, що солодощі продаються поряд з тютюновими виробами. Ми виявили, що в цих кіосках є яскрава підсвітка, яка тільки привертає увагу школярів і взагалі всіх, в принципі, перехожих, які проходять повз цих кіосків. Ми побачили, що школяр середньостатистичний постійно стикається на дорозі до школи з продажем тютюнових виробів.
він заходить в магазин щось собі придбати, чи він просто проходить повз кіоск, він вертається, його просто не минає ця така от незаконна реклама тютюнових виробів. Ми провели моніторинг так само закладів харчування на наявність куріння в них, тому що це теж заборонено. Ми виявили, що є спеціалізовані кальян-клуби, де курять, це так само заборонено в Україні. Але це було минулого літа, ми проводили цей моніторинг. Зараз я вже бачу, що збільшились заклади харчування, бари, які дозволяють курити всередині, електронні сигарети, вейпи, айкоси, вони кажуть, що це дозволено і це нормально. В цьому місяці ми провели експеримент в Луцьку, взяли нашу героїню, 15-річну дівчину, яка через сайт Айкос замовила собі стіки до Айкос Хіци. На сайті було вказано, що треба обов'язково вказати свій вік чи повнолітня, але там ніяк не перевірялося. Ну, ми, щоб замовити в рамках експерименту, ми вказали, що наша Анастасія повнолітня, вона замовила стіки, її привезли доставкою ці стіки, і на доставці ніяк не перевірили документи абсолютно. Навіть не запитали, який її вік. Тобто ми побачили, що Айкос продає свої тютюнові вироби неповнолітнім. Коронавірус і куріння. Хто у групі ризику саме в період пандемії? Це буде водночас нашим наступним запитанням до вас, пане Сергію. Направду, хто тоді у групі ризику саме в період? Тому що одна справа, коли є обмежувальні заходи з приводу реклами тютюнових виробів, інша справа, як ми повинні вчиняти, так, коли йдеться про обмежувальні заходи, зумовлені карантином. Хто все-таки у цій групі ризику? Як це стосується курців? Так. Ви знаєте, уже це питання хоч і недавно, да, але вже воно вивчене, практично вивчене і доказано, науково доказано. Тобто я зараз спираюсь тільки на наукові факти. Шановні ті, що курять, і ті, що ще не почали курити, я би хотів, щоб ви дослухались до цих слів. Коронавірус – один із вірусів, який з'єднується в нашому організмі із білком певних рецепторів, тільки певних рецепторів. Це аденозин перетворюючий фермент 2, який є, багато його є в легенях, якого є в легеневій системі дихання, якого є багато в ентероцитах кишечника, які є в головному мозку. І ось дивіться, зразу ж вам клініку трошки скажу. Коли коронавірус з'єднується з цими рецепторами, перш за все це респіраторний дистрес-синдром, те, що людина задихається, те, що виникають пневмонії, тому що це тропність до легеневої тканини, в зв'язку з тим, що ці рецептори є. А коронавірус, коли з'єднується з рецепторами головного мозку, всі говорять, що погіршується нюх і погіршується смак. Це одні з таких, тобто навіть симптомів, з яких зразу треба звертатися до лікаря, навіть якщо немає температури. І кишечника, якщо з'єднується з кишечниками, то це буде діарея, зазвичай, ну, проноси. Розлади в кишечнику. І що характерно? Що сигарети по своїм подразненням на легеневу тканину викликають збільшення оцих рецепторів. Аденозин перетворюючого ферменту 2. Збільшення цих рецепторів, цього білку, з яким з'єднується коронавірус. Білок коронавірусу. І таким чином усі курці, по-перше, набагато схильніші до захворювання на коронавірус, на корона-19, угу. мають гірші шанси на виздоровлення. Тобто буде більше ускладнень. Що погано, що це впливає і на тих людей, які мають високий тиск, тому що там теж серцево-судинна система вражається. Але основне те, що і ще одне трошки позитивний момент, те, що коли людина, теж доказано, коли людина кидає курити, буквально за декілька днів, за місяць оці от рецептори приходять до норми, їх зменшується. Тобто, знову, організм набуває імунітету до вірусної інфекції, до коронавірусної інфекції. А наскільки я вже бачу, так от світова тенденція, коронавірус, він не сьогодні почався. Він почався вже десь 10 років тому назад, а може ще більше. І вони були різні круті коронавіруси. Просто зараз коронавірус... Маєте на увазі різні штами, так? Різні штами, так. Зараз просто штам коронавірусу 19. Але ці всі штами, вони все рівно впливають на ті ж самі рецептори в організмі. А ті рецептори, скажімо так, збільшуються тоді, коли людина курить. Отже, закликаю всіх негайно кинути курити,
І навіть такий лозунг я собі сказав, кажу, треба такий лозунг зараз сказати, що разом з коронавірусом переможемо куріння. Так, і негайно кидати курити, ну, а тим, хто ще не почав, не дай Бог почати. Спиню, з вашого дозволу, пане Сергію. А от, ну, направду, чи вже доведений цілком ось цей, ну, взаємотакий безпосередній зв'язок між курінням і COVID-19? Чи це поки що ще тільки на рівні дослідження? Ні, доведено. Наукові вже є дані. Я читав наукові дані з двох лабораторій. По-моєму, американська лабораторія точно і ще одна лабораторія. І вони спільний висновок, що куріння сприяє збільшенню оцих рецепторів, з якими з'єднується коронавірус. На простих розуміння. Так, ви сказали про супутні захворювання, саме от те, що стосується і куріння, і COVID-19. Які ще от слід згадати захворювання, які можуть бути спричинені внаслідок куріння? А внаслідок куріння, я, знаєте, от вам так от скажу. Отаким плакатом. Покажу отакий плакат. Це плакат Міністерства охорони здоров'я. Тобто немає такого органу, який не поражається курінням, який не поражається тютюном і хімічними речовинами, які є в тютюновому димі. Тобто це найбільш часто це вражається, звичайно, ці органи, які безпосередньо в першу чергу стикаються з тютюновим димом. Це органи легені органу дихального тракту. Це є вся онкологія. Там 8 видів раків викликає куріння. І серцево-судинні захворювання. Це атеросклероз, це тромбування стінок судин. Тобто це атеросклероз викликає інсульти і гіпертонічні кризи, і інфаркти. Ось вам і, будь ласка, маємо зараз тоді так само тоді таку слушну нагоду трішки, ну, відносно кажучи, підсумувати, що можна тоді сказати про захист людей від реклами і маркетингу тютюнових і нікотинових виробів на сьогодні. Як би ви оцінили би цю ситуацію? На жаль, не на належному рівні цей захист є. Ми бачимо, що в кіосках викладка, що в кіосках реклама, гарні пачки сигарет, що в кіосках підсвітка, що в кіосках на рівні очей, до речі, підлітків, на рівні очей дітей і підлітків. Це що саме, про що ми почули в ефірі, так. Тому негайно приймати кардинальні якісь зміни, я не кажу про такусь там заборону, но рекламу для підростаючого покоління, особливо для молоді і підлітків, те, що зараз цей лозунг в цьому році в Всесвітній організації охорони здоров'я, негайно приймати радикальні міри на рівні держави, законодавчому рівні і такі міри, щоб дійсно вони виконувалися. На завершення нашої бесіди, куди може звернутися людина, якій потрібна консультація, консультативна допомога з приводу відмови від куріння? Так, є у нас сайт, куди можна, в принципі, можна звернутися в наш наркологічний диспансер. У нас є в Луцьку наркологічний диспансер. В принципі, так от, я вам скажу, до будь-якого лікаря-нарколога, до будь-якого свого сімейного лікаря. Зараз сімейні лікарі у нас досить багатопрофільні. Багатопрофільні, так. Вони читають багато літератури і вони хочуть, щоб їхні пацієнти були здорові. Я надіюся, що швидко буде в нас діяти страхова медицина, яка дійсно, як за кордоном, хто курить, то там на 200-300 доларів дорожче платить місяць, да, за страховочку. І тоді людина задумається, чи треба кормити, чи не треба. Ну, а поки що є ось такий сайт. Можливо, не буде видно добре, так? Так, ви якщо можете зараз озвучити дослівно, так, цей сайт, як він називається? Сайт stopsmoking.org.ua. Ну, просто пишеться stopsmoking.org.ua. Тобто конкретно через це джерело, через посередництво можна отримати усі будь-яку інформацію, довідкові дані та запитання, і відповіді на свої запитання. На свої запитання, так. Пане Сергію, хочу вам подякувати від імені творчої групи «Теми дня». Нагадаю, що ми говорили про коронавірус і куріння, в тому числі, зважаючи на Всесвітній день відмови від куріння, який щороку відзначають саме 31 травня. Зокрема, сьогодні ми говорили, які ризики у період пандемії і в тому числі для курців. Моїм співвідсвітником був Сергій Левчук, завідувач відділу обласного центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Дякуємо вам. Дякую. Тема дня, як завжди, буде стежити і надалі за оперативними фактами і даними винятково для глядачів Суспільного. До зустрічі з вами у цій же студії, у цій же порі.